Тестування нового прототипу чуйки. Нами було розроблено новий ергономічний корпус. Зараз він має такий вигляд, більш міцний та надійний. Увімкнено декілька джерел відео. Ось один, який у нас на 1280, і другий, який у нас віщає на 1655. І це третій наш стандартний дрончик, який віщає на 5925. Чіткість сигналу досить серйозна. Дрон у нас працює на 25 мВт, а інші в районі 800 мВт. І видно, що у нас є сигнал і є відеодетекція на різних каналах. Тому, як мовиться, зустрічайте новий прототип.